На пленарному засіданні 20-ї позачергової сесії обласної ради зареєструвалися 54 депутати з 84. На порядку денному єдине питання – внесення змін до рішення від 14 червня про перейменування закладів освіти, об'єктів спільної власності, сіл, селищ та міст Хмельницької області. Михайло Бойко був одним із 32 депутатів, які ініціювали проведення позачергової сесії. Нам сьогодні необхідно виправити помилку, аби не породити і не дати розгорітися наступному конфлікту, який може перенестися із сесійної зали, із подій навколо обласної ради до приміщень адміністративних судів, які, я впевнений, як юрист сьогодні, звісно, що скасують те рішення. Дискусія навколо Слободинки у сесійній залі тривала понад півтори години. За перейменування Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи проголосував 61 депутат. Відтепер це ліцей 1-3 ступенів. За 61 рішення прийнято. Сьогоднішнім голосуванням депутати скасували рішення сесії від 14 червня, яким у Слободинці було ліквідовано 1 ступінь. Рішення сьогодні абсолютно популістичне. В інтересах вузької групи людей, а не в інтересах міста Кам'янця-Подільського і не в інтересах територіальної громади Хмельницької області, які платять податки. 50 тисяч гривень на утримання одного, а в селі десь одержуючи 6-7. Ви розумієте, подивіться інші школи. Я говорю про тих людей, які готували це рішення. В ДПР я не ще раз сказав, за колег ні, бо колеги – це громадська робота. От мої колеги не мають часу вникати в це. Але є департамент освіти, який зобов'язаний одержує зарплату. Є заступники голови обласної ради. Цього року на отримання Слободинки передбачено 17 мільйонів 420 тисяч гривень освітньої субвенції та грошей з обласного бюджету. Фінансування ж початкових класів відтепер буде неповним. Якщо заклад у своїй структурі має 1 ступінь, то утримання за рахунок коштів засновника є частковим. Тому для Слободинки пропонувалося часткове утримання за рахунок коштів засновника. За словами виконуючої обов'язки директора Слободинки Олени Козлової, цьогоріч у перший клас підуть 60 учнів. Усього ж у закладі навчатимуться 367 школярів. Це добре, що є діалог, є конструктивний діалог, є розуміння, нас почули, почули батьків, за що я окремо вдячна депутатам, що вони не сприйняли цей, знаєте, марш батьків. Не треба уніфікувати усіх, не означає, ніде не написано, що мають бути 3 спеціалізованих заклади під одну, знаєте, лінійку зроблені. Це може бути заклад 1-2, 3 і 1-3 також. Ми, головне, що ми маємо керуватися нормативними документами і законом України про освіту, зокрема, а він якраз і говорить про те, що початкова ланка має бути збережена, розширена. Поки у залі голосували депутати, під стінами будинку рад стояли батьки учнів цієї школи. Саме так вони відреагували на рішення сесії. Ірина Аріон, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр.